Оперативна інформація станом на 18.00 23 лютого 2023 року щодо російського вторгнення. Триває 365-та доба українського протистояння російському широкомасштабному вторгненню. Основні зусилля Російська Федерація зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Змін у складі та положенні ворожих угрупувань військ не відзначається. Для уточнення положення наших підрозділів та коригування вогню артилерії противник активно веде повітряну розвідку. Як наслідок, втрачає техніку. Наші захисники знищили російські БПЛА типу «Мерлін» та «Зала». Протягом поточної доби російські окупанти завдали 9 ракетних ударів, один з яких по цивільній адміністративній будівлі міста Дворічна на Харківщині, та 28 авіаційних ударів. Здійснили понад 40 обстрілів з РСЗВ, внаслідок чого постраждали цивільні об'єкти міст Береслав, Зеленівка та Білозерка на Херсонщині. Є загиблі та поранені серед цивільного населення. Значна загроза завдання подальших ракетних ударів залишається по всій території України. Закликаємо, не ігноруйте сигналів повітряної тривоги. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угрупувань ворога не виявлено. Протягом доби ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Медведівка і Михальчина-Слобода Чернігівської області. Сопич, Кореньок, Гірки, Бояри-Лежачі, Рижівка, Водолаги, Басівка, Імайське Сумської області, а також 15 районів населених пунктів на Харківщині, зокрема Гранова, Красного, Дворічної та Западного. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник провів декілька безуспішних наступальних дій в районах Стельмахівки, Білогорівки, Серебрянського лісництва та Федорівки. Ворог здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Гряниківка, Берестове, Харківської області, Червона Попівка, Невське, Діброва, Серебрянське лісництво, Білогорівка на Луганщині, Григорівка, Спірне, Берестове Донецької області. Завдав авіаційних ударів поблизу Гряниківки, Котлярівки, Крохмального на Харківщині та Серебрянського лісництва і Білогорівки на Луганщині, а також Саковансеті Донецької області. На Бахмутському напрямку противник продовжує атакувати позиції наших військ поблизу Іванівського, Деліївки та Бахмута. Обстрілів зазнали 13 населених пунктів, зокрема Васюківка, Залізнянське, Бахмут, Іванівське, Кліщіївка, Курдюмівка та Дружба Донецької області. Окупанти завдали удару силами армійської авіації в районі Васюківки. На Авдіївському та Шахтарському напрямках противник вів наступ поблизу Кам'янки, Водяного, Мар'їнки, Побєди та Новомихайлівки. Але успіху не мав. Під артилерійські обстріли потрапили райони близько 15 населених пунктів. Серед них Новобахмутівка, Авдіївка, Водяне, Веселе, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка, Нескучне та Велика Новосілка. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони 20 населених пунктів. Серед них Времівка, Новопіль, Донецької області, Малинівка, Гуляйполе, Білогір'я, Мала Токмачка, Запорізької області та Вища Тарасівка, Добра Надія і Марганець Дніпропетровської області. На Херсонському напрямку від артилерійського вогню російських окупаційних військ постраждали, зокрема, Качкарівка, Микільське, Молодіжне, Зеленівка, Антонівка Херсонської області, а загалом райони 25 населених пунктів. Противник продовжує зазнавати втрат. Так, в Донецьку в ніч з 21 на 22 лютого відзначено прибуття до травматологічного центру 6 автомобілів швидкої допомоги з пораненими військовослужбовцями військ РФ. В Мелітополі Запорізької області у місцевій школі для дітей з усього міста, начебто на добровільній основі, планується прийняття присяги юноармійців. Також на базі вказаного навчального закладу планується сформувати так званий «Всіросійський корпус спасателей». Окупанти, спричиняючи гуманітарну кризу в окупованому Маріуполі, схиляють місцеве населення за продовольчі пайки залучатися до обладнання позицій навколо цього міста. Оплата зазначеної трудової діяльності не визначена. Більшість осіб отримують лише продовольчі набори. Авіація Сил оборони України за добу завдала 14 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а також 4 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. А наші ракетники і артилеристи уразили 3 райони зосередження живої сили і один інший важливий об'єкт ворога. Вірте в Збройні Сили України! Разом переможемо! Слава Україні!